Ірина Шведова заміж за старого. Було це в 50-х. Моя мама, закінчивши медінститут, отримала направлення на роботу до одного з невеликих міст. За нею туди ж були призначені ще колишні однокурсниці, молоді фахівчині. Працювали дівчата поряд. У чужому місті та в новій обстановці вони здружилися. Разом проводили вільний час. Разом під час перерви бігали на місцевий ринок купити чогось смачненького. Вони часто брали кедрові горішки, свіжі, солодкі, маслянисті, їх привозив зазвичай один дідок, який жив у глухому селі. Було в цього дідка ще багато всього в асортименті. різні трави і коріння, сушені гриби, настоянки й мазі. Любив він балакати і часто збирав навколо себе. Натовп, що сприяло добрій торгівлі. Молодих дівчат він одразу помітив і запам'ятав, особливо горіли його очі, коли він бачив Олю, гарну блондинку з пишним бігустом. Постійно сипав на її адресу жарти примовки, а то й сальності. Ольга лише швидше забирала покупку та йшла. Раптом якось цей дід говорить Ользі на повному серйозі, «Виходь за мене заміж! Дівчина здивувалася Ви що, діду, різниця, яка в нас у віці? Ви, бабусю, собі шукайте. На це дід, дивно подивившись на неї, тихо промовив Нічого, голубонько, сама до мене прибіжиш. Дівчата посміялися між собою мовляв, маразму, діда, що з нього візьмеш? і забули про це. Наречених зітхальників у них тоді було багато, але Ольга почала ні з того, ні з цього про діда думати. Вона поділилася з подругами, що з кожним днем нудиться по ньому все сильніше і не може впоратися з почуттям, що охоплюють її. Дівчата були шоковані, намагалися привести Олю до тями, але вона місця собі не знаходила. Стала неуважна на роботі, погляд її згас, зник апетит, почала худнути і бліднути, а головне постійно була пригнічена, наче в неї щось жахливе трапилося. А потім за кілька тижнів вона зібрала речі і поїхала, нікому нічого не сказала, не попередила, зникла і все. Почали її шукати, з'ясували, що вона поїхала приміським потягом. Потім знайшлися ті, хто бачив, як вона сідала на напором. На цьому слід обірвався. Ольга зникла і не подавала про себе звісток. Зустріла мама Олю в місті через рік. Дівчина змінилася, схудла і навіть постаріла. Звичайно ж, у мами була купа запитань, і Ольга розповіла їй історію, яка ніяк не вкладалася в голові. Розповіла вона, що туга за дідом стала для неї настільки нестерпною, що й життя стало не в радість. Як у тумані дівчина зібрала речі і пішла на вокзал. Вона не знала адреси, уявлення не мала, в якому напрямку їхати. Але її наче щось вело. Вона придбала квиток, назвавши якусь станцію, і їхала, ніби в вісні, вийшла, сіла на пором. Коли вона зійшла з порому, побачила того діда, він зустрічав її. Я ж тобі казав, що сама прибіжиш, сказав він, забираючи олені сумки. Дівчина пішла за ним. У цю мить, за її словами, вона відчувала радість та блаженство. Оля ввійшла до будинку старого. Він стався їй затишним та гарним. Дивиться на діда, а він, видається їй уже молодим і таким жаданим. Вона прожила з ним рік, увесь цей час відчувала до нього сильний потяг, а коли він виходив із дому, дуже сумувала. Але через рік повернувся із в'язниці син діда. Побачив, він молоду дружину батька, здивувався, і коли діда не було вдома, намагався поговорити з нею. Ти чому молода така із старим живеш? Оля лише відмахувалася від таких запитань. Напружував її цей хлопець зі своїми розмовами. Подумала вона тоді, що син теж до неї нерівно дихає, і намагалася всіляко уникати з ним, залишатися наодинці. Але якось дід поїхав до міста, а його син каже Олі Зайди до хліву, за старими колесами під кінським сідлом стоїть горщик глиняний, розбий його, побачиш, що буде. Щоб парубок відстав, Оля пішла у хлів і дійсно знайшла горщик. Шийку його було запечатано воском. Дівчина взяла залізяко і ударила. З горщика, що тріснув, потекла якась рідина. Цієї миті ніби полуда впала з її очей. Дивиться, а Сарай, який раніше здавався її світлим і прибраним, весь в павутині, забитий мотлохом, речі валяються обияк. Згадала діда, їй стало гидко до нудоти. Зайшла до оселі, а там ніякого затишку. Хата виявилася старою, колоди згнили, запах неприємний, і з її переляканих очей син діда все зрозумів і каже: За півгодини пором збирай речі і тікай, поки батько не повернувся, інакше він не відпустить тебе. Так вона і зробила, так сяк покидала речі в сумки й побігла, напором встигла, а там і на потяг сіла. Чим далі вона від'їжджала від того села, тим більше і жах і усвідомлення того, що сталося, охоплювали її. Хоча про магію тоді не заведено було говорити, а тим паче вірити в неї, воля зрозуміла, що стала її жертвою. Так вона знову опинилася у своєму місті і почала відновлювати своє життя та здоров'я буквально з уламків. Мама, поки жила в тому місті, спілкувалася з нею, усіляко підтримувала. Оля змогла влаштуватися до лікарні, а потім познайомилася з чоловіком, якого покохала і за якого вийшла заміж. Він був директором місцевої школи, і Оля жила з ним у достатку та стабільності. Легко, чесно кажучи, відбулася.